Вітаю, друзі! Неймовірно смачний виходить кисіль саме в такому поєднанні – кисло-солодкий вишневий шар із ванільно-молочним. Буду дуже рада, якщо спробуєте. Для вишневого шару використовую заморожені вишні, або ж найкраще – це консервовані вишні у власному сокові. Рецепт у мене на каналі є, залишу вам посилання. У мене тут вишня з черешнею. Дуже, друзі, смачно! Так консервувати спробуйте обов'язково. Соку тут мало, тому ягоди я пересипала в кастрюлю, сік злила. І довожу його до об'єму рівно 1 літра. Має бути 1 літр рідини. Повертаю до ягід, але невелику кількість холодного соку з водою я залишила, щоб розчинити в ньому крохмаль. Додаю цукор за смаком. Для мене це 3 столових ложки. Крохмаль. На 1 літр рідини це 2 столових ложки крохмалу, але обов'язково зверху. Вийде кисіль такої густоти, що можна буде його їсти ложкою. Ягоди вже закипіли, вливаю розчинений крохмаль, який перед додаванням я розмішала добре ложкою. Тому що крохмаль має здатність осідати на дно. Готую після закипання 1 хвилину, не більше, постійно помішуючи. Вогонь нижче середнього. Розливаю, поки ще гарячий. Коли трохи остигне, він одразу загускне. Це означає, що можна готувати другий шар молочний. Для цього 1 літр молока виливаю в кастрюлю. Невелику кількість холодного молока я залишила і теж додала 2 столових ложки крохмалю зверху, цукор 3 столових ложки та для аромату трохи ванілі або ванільного цукру. Молоко закипіло, вливаю залишки молока з розчиненим крохмалем і після закипання, постійно помішуючи, варю ще приблизно 1 хвилину, не більше. Ще гарячим розливаю одразу другим шаром і залишаю, щоб остигло. Друзі, усім смачного! Спробуйте приготувати саме так, адже поєднання вишні з молочним желе просте, але дуже смачне. Усі